Юрій Віталійович, вибачте, будь ласка, а ще одне. От Віталій Кличко запропонував Юлії Володимирівні на користь Петра Порошенка свою зняти кандидатуру із виборів. На що Юлія Володимирівна сказала, що вона підтримує Петра Порошенка, в тому числі вона їсть цукерки Рошен. Ви ці цукерки їсте, якщо можна, і як... Я вчора дізнався, що Петро Олексійович навіть в зв'язку з цим передає бізнес Рошену інші руки. Да, я насправді їм цукерки Рошен, особливо білочку, навіть тюрміці їв. Ну, а що ви хочете, щоб я їв цукерки Колєснікова? Я надіюсь, він почує. Думаю, що цукерки Колєснікова мають дуже гіркий присмак. Прошу. Ви сказали про необхідність формування нової політсили в Україні і про необхідність проведення парламентських виборів не пізніше осені. Яка буде ваша роль в цьому процесі? Така, яка буде потрібна. Я, знаєте, лідерів не призначають, ними стають. В даному випадку я не претендую на лідерство, але претендую на те, аби формулювати ідеї, якщо вони будуть підтримані і суспільством, і політиками, ми об'єднаємося в нову політичну силу. То власну партію ви формувати не будете? Я буду сприяти процесу формування політичної сили нової якості. Або на базі існуючої, або на базі нової партії. Але точно, я просто відчуваю, що ми повинні покінчити з партіями як лідерськими проектами. А всі до одної партії, включно з тими, які ще рік тому розказували про свою ідеологічність, виявились простими, банальними, персональними проектами вождів. Давайте по-чесному це скажемо. Причому часто симпатичних вождів. Але це не підхід. Партія не повинна мінятися з приходом чи відходом нового керівника. А тим більше зникати. Партійці не повинні виходити з партії тільки через те, що їхній лідер може не стати президентом. Партійці не повинні залежати в назві партії, в її діяльності від рішення ісоціативного фізичного союзу фізичних осіб. Так не може бути. І головне, партії не повинні залежати від капіталу. Політики мають іти за довірою до суспільства, до громадян, а не до олігархів за грошима. Це моє глибоке переконання. І принагідно вже кажучи, пану Фіртошу і Льовочку, я порекомендував готуватися до бесіди з правоохоронцями. Нашими і зарубіжними, а не лізти в політику. Це дуже важлива теза, яку я хотів би передати привіт цим достойникам. Катерина Луцька з Прес.ТВ. В такому разі у вас є вже команда, яку ви будете набирати в політичну силу? Так, у мене є команда, бо Третя Українська Республіка – це московський штаб, think tank в західному розумінні, із декількох десятків експертів та інтелектуалів високого гатунку, які виробляли ідеї і меседжі для Майдану. Можете вже тому в вузькому сенсі московий, моя команда – це цей московий штаб, а в широкому сенсі – це Майдан. Бо фактично ідеї туру Третьої Української Республіки в більшості своїй стали загальноприйнятими ідеями Майдану, починаючи від припинення Україно-української війни, починаючи від перезавантаження країни. Говоримо про політиків як інструменти, а не як вождів. Говоримо про нову якість правоохоронної системи через люстрацію. Ну і багато інших речей, які ми вносили в суспільство, розробляли і вносили. На сьогоднішній день вони, мені здається, опанували маси. І я щасливий в тому, що ніхто навіть не пам'ятає авторів цих ідей. Головне, що вони сьогодні стали народним бажанням. І на цій основі можна формувати політичну силу. Я думаю, що в ході президентських виборів вона народиться. І я думаю, що ви помітите мене там на помітному місці.